Дан Шехтман, ізраїльський вчений, добре знаний у світі. Він лауреат численних наукових премій, у тому числі Нобелівської з хімії, за відкриття квазікристалів. Однак він точно знає, як перетворити наукові знання з інженерії у прибутковий бізнес, адже науковець вже 30 років викладає в інституті техніон унікальний авторський курс із технологічного підприємництва. Він досі один із найпопулярніших серед студентів. Професор Шехманизна. Не... Дан Шехтман не лише прекрасний науковець, це людина, яка має бачення, завдяки якому Ізраїль досяг значних результатів у розвитку науково-технічної сфери. Україна має великий потенціал та хорошу наукову базу. Тепер має можливість вдосконалити її та вийти на новий рівень. Аби побудувати інноваційно-технологічне суспільство. Передусім потрібні молоді фахівці, які прагнуть стати інженерами та науковцями. Тому за участі Дана Шехтмана в Ізраїлі було запроваджено програму зі створення дитсадків із поглибленим вивченням точних наук. Наразі їх вже діє 60. Вчений не переконаний, його вихованці стануть авторами не одного успішного стартапу. Освіта – це завдання номер один у кожній країні, яка прагне прогресу. Це довгий процес. Аби вивчити хорошого спеціаліста, необхідно багато років. Потрібно відкривати більше технічних навчальних закладів, а краще починати з маличку. Найкращий вік, на мою думку, з якого можна навчати дитину точним наукам це 5 років. Це дає поштовх і вже у дорослому віці випускники технічних вузів Узів можуть використати свої знання для створення стартапів. Це основа економіки та бізнесу, що приносить прибуток країні. Досвід Ізраїлю у вихованні культури технологічних стартапів стане в нагоді і Україні. Вважають урядовці. Відтак запропонували Дану Шехтману долучитися до створення спільних навчальних програм. Вони допоможуть підвищити якість технічної освіти та повернути престиж інженерних професій серед молоді. Сьогодні я бачу, як занепадає технічний розвиток України. Багато. Дуже нанотехнологічних знахідок застосовуються в Україні, але на великий жаль це придумано не українськими вченими. Тому мені здається, що молодь, яка цікавиться, вона повинна брати це знамено в свої руки йти розвивати, допомагати Україні розвиватися. Освітні програми стануть черговим прикладом успішної співпраці України та Ізраїлю. Раніше країни вже домовилися про програму спільного виробництва в окремих галузях машинобудування, а також навчання наших фахівців ізраїльським агротехнологіям. Наталя Шевченко Ігор Гончар, ЮЄ